Друзі, дорогі кияни, Київ продовжує жити в умовах воєнного стану і готуватись до оборони нашого міста. Щоб посилити безпеку киян і можливість функціонування міста в випадку надзвичайної ситуації, ми сьогодні зібрали депутатів Київради та провели сесійне засідання, щоб ухвалити важливе для життєдіяльності нашого міста рішення. Більшість депутатів Київради в місті працюють задля оборони столиці і його належного функціонування. Сьогодні рішенням Київради ми збільшили резервний фонд столиці до 1 мільярда 300 мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на потреби оборони столиці та цивільний захист населення. Зокрема, йдеться про компенсацію транспортним підприємствам столиці, в тому числі тим, які працюють в режимі укриття, це метрополітен, та тим, хто вивозить людей з передмість, де тривають бої. Цими днями місто допомагає області і надає автобуси Київпастрансу для евакуації людей з Гостомеля, Бучі, Ворзеля, Ірпеня та Збровського напрямку. Також додаткові кошти потрібні на електро- та теплозабезпечення міста та інші гості потреби Києва. Продовжують працювати і гуманітарний штаб столиці. Ми залучаємо допомогу, створюємо необхідний резерв продуктів і товарів. Залучаємо кошти та придбання, спорядження для територіальної оборони та інших бійців-захисників. Працюють всі комунальні служби. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні допомагає, кожен своєю роботою і кожен своїми зусиллями. Дякую нашим відважним захисникам. Дякую волонтерам. Я переконаний, тільки разом ми вистоїмо. Слава Україні!